Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Місто Одеса перетворилося у військовий табір. Контрреволюція влаштувала тут свій генеральний осідок. Юрій Смолич, Світанок. Слово «осідок» означає постійне місце перебування або розташування когось або чогось, тобто резиденцію. Саме слово «осідок» стало поширене на українських землях за часів козацтва і означало воно повітове місце, осідок старостату та окружного суду. Нині можна сказати, що важливих гостей та дипломатів приймають саме в осідку. «Учня тобі треба взяти, брате Остапе», – сказав Шевченко. «Та треба», – відповідає Версай. «Ось як впишусь до старечого цеху в Миргороді та знайду осідок, візьму учня». Федір Бурлака, о Версай. Також осідком українці називали просто притулок або пристановище –